З поверненням, друзі! З вами програма «Останній відлік часу Землі». Це продовження серії програм розкриття біблійних пророцтв, де ми досліджуємо тему подій останнього часу. У цьому випуску ми дізнаємося, що є пам'яткою смерті, поховання та воскресіння Ісуса, і яке відношення до нього мають річка та вода. Залишайтеся з нами, ми повернемося за мить. Радий знову бачити вас, друзі. Наскільки захоплююче вивчати Слово Боже та дізнаватися більше про події останнього часу. Останній відлік часу Землі. Що станеться перед приходом Ісуса? Якщо у вас є запитання чи молитовні прохання, не забудьте, будь ласка, зателефонувати нам на цей номер 0800 30 20 20. Ви також можете використовувати Viber, особливо якщо мешкаєте за межами України, тоді використовуйте номер 38050 30 53 058, і надсилайте свої повідомлення. Моя дружина каже, що я пишу швидше, ніж друкую. Ну, не знаю. Але у мене на великому пальці розвивається артрит, коли я так багато пишу. Але нехай вас це не зупиняє. Сьогодні наша тема називається так: «Там, де тече річка». Сьогодні ми дізнаємося, що є пам'ятником смерті, поховання та воскресіння Ісуса. Яке відношення має вода до спогадів про смерть, поховання та воскресіння Ісуса? Ми завжди нагадуємо вам, щоб ви не забули підписатися на наш канал. Якщо ви не зробили цього раніше, зробіть це прямо зараз. А потім поставте лайк цьому відео та обов'язково натисніть на маленький дзвіночок зі сповіщенням, і ви почуєте цей кумедний звук. Остання наша тема мала назву «Дар спасіння», а сьогодні – «Там, де тече річка». Думаю, що вам буде цікаво дізнатися, яке відношення вода має до цього безцінного дару, і що є пам'ятником смерті, поховання та воскресіння Ісуса. Пам'ятаєте, що ми говоримо про Ісуса. Все, що ми вивчаємо і дізнаємося в рамках цієї програми – про Ісуса. Якби гробниця в Єрусалимі не була порожньою, мене б тут не було, і вас теж. Все про Ісуса. Раніше ми згадували, як Ісус з учнями неподалік Єрусалиму піднялися на Оливну гору. Вони повернули у бік Віфанії. Це було через 40 днів після його воскресіння. І ось він підноситься на небеса. Ангели були поруч із учнями і казали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви». Як ішов він на небо. Ісус піднявся з ангелами на хмарах, і незабаром він повернеться так само. То що ж є пам'ятником смерті, поховання та воскресіння Ісуса? Ми дізнаємося про це. Крім того, пам'ятайте, що ми добігли кінця книги. Три речі, які ми повинні пам'ятати. Ми добігли кінця книги. Всі великі пророцтва, записані в Слові Божому, сповнилися, крім одного. Це пророцтво про 2300 днів, пророцтво про 1260 днів, сон царя з книги Даниїла. Якщо ви не дивилися цей випуск, вам потрібно повернутися трохи назад. Ви можете зробити це на YouTube, це дуже зручно. Легко вибрати будь-яке потрібне відео, але поверніться до першого, щоб дізнатися, в чому полягав сон царя Навуходоносора. Це пророцтво, яке показує нам, в який час історії Землі ми живемо. Все здійснилося. Усі пророцтва справдилися. Ще одна важлива річ, про яку я говоритиму кожного разу, це молитви матері. Якби навіть ніхто не молився за вас, Ісус говорить: «Я молюся за тебе». Якби про вас хтось не молився, вас би тут не було. І пам'ятайте, у Бога є план. Він має план на ваше життя. Він дуже любить кожну людину. Він помер би тільки за тебе одного. А коли відійду і приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Ця людина на фото – шаман. Щоб дійти цієї частини джунглів, нам знадобилося 2 тижні. Молоді дівчата, коли бачили нас, одразу починали кричати і тікати від нас, тому що їм казали їхні мами: «Якщо ви не будете слухняними, американці прийдуть і з'їдять вас». І тому, коли я заходив у їхні села, вони кричали, кричали та тікали. Я думав, що зі мною не так. Але зрештою, ми з ними потоваришували. Вони перестали боятися, а ми розповідали їм про Ісуса та багато інших історій. Отже, цей шаман, коли дізнався про Ісуса, відмовився від усіх обрядів та амулетів. Усі ці речі призначалися для захисту від диявола. Жахливі звичаї. Але коли ми розповіли йому про Ісуса, він відмовився від них і прийняв його як свого спасителя. Ось про що йдеться.
До речі, Всесвітнє адвентистське радіо встановлює радіостанцію в цьому районі, у Заїрі, Конго, щоб мати можливість таким чином донести звістку до людей. Якби ви приїхали туди сьогодні, як це зробив я кілька років тому, ви побачили б, що єдиний спосіб дістатися до цього місця – це пройти пішки, за часом це 2 тижні туди і назад, близько 80 чи 85 кілометрів. Це довгий шлях. Ми ночували в їхніх селах. Найцікавіше, що коли ми приїжджали до села, люди були настільки гостинними, що виїжджали з будинків. Так, вони звільняли свої будинки для нас, щоб ми могли спати там. Ви зробили б так? Ми б точно цього не зробили, правда? Так, але вони були настільки добрі, що казали, ми хочемо поділитися тим, що маємо. А це один із воїнів. Ось його фотографія. Він розповів нам, як напередодні увечері вони вистежили леопарда у селі. Він ходив навколо села, і вони полювали на нього. Він убив одного з собак. Це дуже незвичне місце. Але пам'ятайте, навіть там ми ведемо трансляцію. За кілька тижнів ми встановимо вежі і зможемо транслювати в центральній частині Конго, навіть на території всього Конго, щоб люди в цій частині світу могли дізнатися істину про Ісуса. Ця фотографія зроблена кілька років тому. Ви бачите, як я готую у невеликій вугільній печі. Я готую сніданок разом із моїми носіями. Їх було 12. Друзі, вони несли мої речі. Вони навіть несли моє ліжко. Я трохи розпещений, я не хотів спати на землі. Тому вони несли моє ліжко, ще деякі запаси їжі, і ми готували разом у цій печі. Тому це була справді цікава та захоплююча подорож. І ми навіть не захворіли жодної малярії від комарів. Ми були цілком здорові, і Бог подбав про нас. Спеціальним фільтром ми набирали воду з річки. Це спеціальний пристрій, який очищає воду, набрану прямо із річки. Річка насправді досить чиста. Було неймовірно приємно бачити цих людей, які чекають, щоб більше дізнатися про Ісуса. Один чоловік сказав, мені 86 років, і ніхто ніколи не приходив, щоб розповісти мені про Ісуса. Ви могли б допомогти у цьому? І тепер лише за кілька тижнів на радіохвилях він зможе почути трансляцію Всесвітнього адвентистського радіо. Ще раз, зберемо разом шматочки головоломки. Царство Боже буде єдиним новим світовим порядком, який триватиме вічно. Ми дізналися про це у першому випуску, на самому початку. Пророчі знамення говорять нам, що Царство Боже незабаром прийде. Кульмінація Армагедонської битви настане, коли Ісус повернеться. Головним героєм книги Об'явлення є Ісус. Вірний свідок, агнець, цар царів. Головний лиходій книги Об'явлення – сатана, древній змій, диявол та дракон. Сатана налаштований дуже серйозно, щоб знищити нас. Але Ісус так само серйозно ставиться до питання нашого спасіння. Ось про що ми говоримо. А тепер запрошую вас до молитви. Дорогий Господи, ми дякуємо Тобі за найдорожчий дар, про який ми говорили раніше. Щиро дякую за Біблію, за те, що ми можемо дізнатися про майбутнє, про те, що станеться. Просимо, благослови нас, коли ми відкриватимемо Біблію та досліджуватимемо біблійні пророцтва, і коли спробуємо дізнатися, яке відношення вода має до подій останнього часу. Дякую Тобі за все, в ім'я Ісуса. Амінь. Річка у книзі Апокаліпсис. Ви знали, що у Едемському саду є вода? У книзі Апокаліпсис в останній книзі Біблії згадується вода. У першій книзі Біблії, Буття 2.8, говориться, «І насадив Господь Бог рай у Ведені на сході, і там осадив людину, що її Він створив. Він створив людину Адама і помістив її туди». Пам'ятайте, Він спочатку створив Адама, а потім сказав йому, що Він дав імена всім тваринам. І Він дав імена левам, містер і місіс лев, містер і місіс слон, містер і місіс жираф, містер і місіс зебра. І раптом Адам подумав, «Боже, всі тварини містер і місіс, а я один». І Бог відповів, «Добре». Він приспав Адама, взяв у нього ребро і створив Єву. And created Eve.
І коли Адам прокинувся, він назвав її жінкою. І не думаю, що він сказав «жінка». Я думаю, він сказав «оце так, жінка». Побачивши Єву, він був у захваті. Мабуть, вона була дуже гарною. Одного разу на небесах ми познайомимося з Адамом та Євою. Я чекаю з нетерпінням. А ви? Отже, у саду Бог створив Адама та Єву. І потім він сказав: «І зростив Господь кожне дерево, принадне на вигляд, і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла, і річка з Едену виходить, щоб поїти рай. І звідти розділюється і стає чотирма початками». Отже, є річка. Тепер давайте перейдемо до об'явлення, апокаліпсису, останньої книги Біблії. Тож це перша книга в Біблії, і там є річка. В останній книзі Біблії також згадується річка. Об'явлення 22:1-4. «І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога і Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки – дерево життя, що родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, і листя дерев на вздоровлення народів». Річка життя в Едемському саду та ріка життя у Новому Едемі у книзі Об'явлення. Отже, на небі буде річка життя. В Едемському саду теж протікала річка життя. Бог має план, в якому є річка та вода. Між втраченим раєм та відновленим раєм є річка. Річка та вода. Давайте прочитаємо про це в Євангелії від Матвія, 3 розділ, 13-17 вірші. «Тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від Нього. Але перешкоджав Він йому і говорив: „Я повинен хреститись від Тебе, і чи тобі йти до Мене?“ А Ісус відповів і сказав йому: „Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду“. Тоді допустив він його. І охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: „Це син мій улюблений, що його я вподобав“. Хіба вам не хотілося б опинитися там, коли Іван Хреститель хрестив Ісуса в річці Йордан? Відразу за межами Єрусалиму потрібно спуститися через Кедронську долину, і ви спуститеся до річки Йордан, нижче та нижче. Йордан впадає в Мертве море, яке є найнижчою точкою на землі. Це досить великий узвіз від Єрусалиму до річки Йордан. І там Іван хрестив Ісуса. Бог сказав: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». Ісус хрестився у річці. У чому сенс біблійного хрещення? Що ж, ми поговоримо про це, щоб зрозуміти, яке відношення воно має до спогаду про смерть, поховання та воскресіння Ісуса. Хрещення – це смерть для колишнього гріховного способу життя. Це нове життя, воскресіння, коли наші гріхи залишаються у водній могилі, а ми піднімаємося із води, щоб ходити в оновленому житті. Оце так. Неймовірно. У посланні до Римлян, 6 розділ, 3-6, ми знаходимо богословське пояснення, чому важливо пережити цей символічний досвід смерті, поховання та воскресіння через хрещення. Зверніть увагу на те, що тут написано. Римлянам 6:3-6. Чи ви не знаєте, що всі ми, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож, ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлення життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерти Його, то з'єднаємось і подобою воскресення, знаючи й те, що наш давній чоловік розп'ятий з Ним, щоб знищилось тіло гріховне, щоб не бути нам більше рабами гріха. Отже, ми з'єднані подібністю до смерті, поховання і воскресення. Воскресіння Ісуса. Ми спускаємося у воду. Старий, грішний чоловік помирає, ми піднімаємося та воскресаємо з води, щоб ходити в оновленому житті. Ми залишаємо все старе позаду та ходимо в оновленому житті. Знову прочитаємо Римлянам 6:3-6. Зверніть увагу на останню частину. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою воскресіння, знаючи й те, що старий наш чоловік розіп'ятий з Ним, щоб скасовано тіло гріховне, щоб нам
нам не бути вже рабами гріха. Як вам така думка? Я більше не хочу бути рабом гріха. Ось що відбувається при хрещенні. Прийняття Ісуса та хрещення – це різка зміна курсу. Власне, тому ми використовуємо слово «навернення». Ось що таке хрещення. Ви залишаєте стару людину в минулому, ховаєте її. Ви виходите з води і віч-навіч зустрічаєтеся з Ісусом. Це змінене життя, все старе померло, гріха немає. Так, ви можете впасти і спіткнутися, але якщо навіть це станеться, ви опинитеся віч-навіч з Ісусом. Коли ви підніметесь, ви будете на один крок ближче до Нього. Хрещення – це досвід пережитої смерті, поховання та воскресіння. Згадайте, коли Ісус був розіп'ятий, це було у Страсну п'ятницю, як ми називаємо цей день – Страсна п'ятниця. Після цього Він був похований у гробниці за межами Єрусалиму, де, як я згадував раніше, гробниця порожня. Наступного дня настала субота, Він був у гробниці, а потім настала неділя. Ми називаємо цей день неділею чи Днем Воскресіння. Отже, Ісус прийшов через цей досвід смерті, поховання і воскресіння. І Біблія ясно говорить у посланні до Римлян 6 розділі, що коли ми хрестимося, ми з'єднані подобою смерті, поховання і воскресіння. Отже, хрещення – це символ смерті, поховання та воскресіння Ісуса. Отже, кожного разу, коли ми хрестимося чи то в річці Йордан, чи то десь в іншому місці, коли ми опускаємося у воду, все старе помирає. Ми виходимо з води та живемо оновленим життям. Один проповідник часто, коли пояснював цю тему своїй пастві, повертався обличчям в одному напрямку і говорив: «Я йду в пекло, я йду в пекло, я йду в пекло». А потім різко розвертався в протилежний бік і говорив: «Я йду на небеса, я йду на небеса, я йду на небеса». Ось що таке навернення, ось що таке хрещення. Пам'ятаєте, ми говорили про безцінний дар спасіння. Коли ми приймаємо цей дар, відбувається розворот у протилежний бік, повна зміна курсу. І коли ми приймаємо хрещення, стара людина помирає, і ми хоронимо її, як Ісус був похований у гробниці. Все старе помирає. Так говориться в 6 розділі послання до Римлян. А ми виходимо з води, щоб ходити в оновленому житті. Якщо ми хрестимося, приймаємо Ісуса, все старе помирає. Повністю змінюється курс нашого життя, і ми переживаємо досвід навернення. Якщо ми падаємо, спотикаємося і робимо помилку, адже навернення та хрещення не є гарантією досконалості, але піднімаємося, ми все одно звертаємо обличчя до Ісуса і дивимося у правильному напрямку. І Він каже: «Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої». Хіба це не прекрасно? Послання до Римлян, 6 розділ. Хрещення символізує смерть, поховання та воскресіння Ісуса. Це дуже важливо. Якби гробниця не була порожньою, мене б тут не було. Хрещення з'єднує нас з Ісусом подібністю до смерті, поховання і воскресіння. Пам'ятником воскресіння Ісуса є хрещення. Символ смерті, поховання та воскресіння Ісуса – це хрещення. Я покажу вам фото річки Йордан. Зовсім недавно я був там із моїм другом Вісамом Алі. Кеті та Кемі теж були з нами. Там ми хрестили кількох наших друзів, арабів. І, до речі, я розповім вам одну історію. Я хотів показати вам ось це. Це ніж. Бачите? Він прямий та рівний. Це дуже незвичайна історія. Але я не розповідатиму її зараз. Слідкуйте за новими випусками. В одному з них я розповім, як його вдарили цим ножем. І вийшло ось що. Це справжній ніж. Ніж зігнутий. Це нержавіюча сталь. Нержавіюча сталь не гнеться, вона ламається. А цей ніж зігнутий. Я розповім вам цю історію. Я був там із Вісамом Алі, моїм арабським другом, пастором із Назарету, де виріс Ісус. І мені було дуже приємно бути там. Біля річки Йордан, поряд з іншими людьми, коли ми готувалися до хрещення, сиділа його племінниця. Я підійшов до неї, сів поруч і запитав: «Ти коли-небудь замислювалася про хрещення?» І вона сказала: «Так, звичайно». Я запитав: «Чи хочеш ти хреститися зараз?» «О, так!» Я сказав: «Можна я хрещу тебе?» «Звичайно!» І я хрестив племінницю Вісама. Арабську дівчину, гарну дівчину. Ось вона у водах річки Йордан. Просто дух захоплює, коли я дивлюся, як вона виходить із води річки Йордан. Я вже не вперше хрещу там людей.
Якийсь час тому ми були місіонерами в Африці і їхали додому. По дорозі ми зупинилися в Ізраїлі. Моїй дочці Данаї було тоді 12 років. Ми пішли до річки Йордан, переодяглися і спустилися вниз. І я хрестив свою дочку в річці Йордан, де Ісус хрестився. Хіба це не дивовижний досвід? Отже, коли ми хрестимося, ми спускаємося до води, все старе вмирає. Ми виходимо з неї, щоб воскреснути до оновленого життя. Віч навіч ми зустрічаємося з Ісусом. Насправді, слово «хрещення» з грецького «баптідзо», що означає «занурювати», «опускати під воду». У мене був один друг у Лумбумбаші. Раніше це було місто Елізабетвіль у Конго, у Заїрі. Його звали Дітеріос. Він був із Греції, з Афін. Одного разу я запитав його, що означає слово «баптідзо» – «хрещення» по-грецьки. «О, це означає мачати, це як макнути пончик у каві», – сказав він. «Опустити у воду – ось що означає це слово. Якщо про це написано в Біблії, я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене». Причина, з якою я говорю це зараз, у тому, що, як вам відомо, є багато різних способів, більше 10 точно, якими можна охреститися. Це може бути з пелюстками троянд або в снігу, шляхом виливання невеликої кількості води на голову та багато іншого. Але чи написано про це у Біблії? Ні. У Біблії йдеться лише про один спосіб. Робити це потрібно так, як робив Ісус. Якщо про це написано в Біблії, я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене. Ви можете побачити багато різних зображень та почути багато різних історій про хрещення. Але ось що сказав Джеймс Гіббонс. Протягом кількох століть після появи християнства хрещення зазвичай здійснювалося шляхом занурення у воду. Але з 12 століття все змінилося. До церкви увійшли традиції, стало зручніше просто окроплювати людей або торкатися їхньої голови. Цікаво, правда? Якщо заглянути в історію, дивіться, ось церква у Пилипах, християнська церква першого століття. А це баптистерій, розкопаний археологами. Хрещення здійснювалося шляхом занурення у воду, як зробив Ісус у річці Йордан. Це африканська фреска 4 століття. На ній зображено хрещення Ісуса у річці Йордан, так, як описано у Біблії. До речі, це Пізанська вежа. Деякі люди моєї країни думають, що саме звідси виникла піца. Але ні, це не піца, це Піза. Пізанська вежа. І відразу за Пізанською вежею був баптистерій 12 століття. Тобто після часів Ісуса людей хрестили шляхом занурення у воду. Проте все змінилося, церква змінила все, ми змінили. А тепер у християнській церкві все перемішалося. Але пам'ятайте, що ми звертаємося до Біблії. Якщо про це написано в Біблії, я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене. Хрещення згадується у Новому Завіті понад 80 разів. На цьому зображенні ви бачите Никодима. Він прийшов до Ісуса вночі, тому що був у певному збентеженні. Він був один із релігійних лідерів. Його називали Саддукеєм. Він був саддукеєм. Він не вірив у все, у що вірили фарисеї. Між ними були розбіжності. Наприклад, він не вірив у воскресіння. Я зазвичай говорю людям, якщо ви хочете запам'ятати, у що вірили саддукеї, просто запам'ятайте, що вони завжди були сумними, тому що не вірили у воскресіння Ісуса. Іванна 3:3 – це розмова Ісуса із Никодимом. Ісус відповів і до нього сказав, по правді кажу я тобі». Коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. По правді кажу я тобі. Коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в царство Боже. Отже, Ісус дуже ясно пояснив це Никодиму. І ще Марка 16:16. Хто увірує й охреститься, буде спасенний. Ви повинні хреститися, і за словами Ісуса, це дуже важливо. Так говорить Біблія. Якщо про це написано в Біблії, я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене. Отже, символом пережитого воскресіння Ісуса є хрещення. Пам'ятник смерті, поховання та воскресіння Ісуса – це хрещення. І кожного разу, коли хтось приймає хрещення, пам'ятайте, що ми символічно пов'язані з Ісусом, подібністю до смерті, поховання і воскресіння. Розповім вам історію. Ми з Кеті відпочивали в одному містечку на Філіппінах,
В одному з прибережних районів там є невелика курортна зона. Під час нашого відпочинку ми гуляли пляжем. Ми любили прогулюватися по пляжу. І тут до нас підійшов маленький хлопчик, у руках у нього був човен. І тоді я згадав одну історію, яку колись читав. Вона називається «Двічі моя». Це невелика захоплююча історія про маленького хлопчика. Він виходив до річки, до маленького озера біля свого будинку і мав невеликий човен, який він змайстрував разом із батьком. Він любив грати із ним, йому завжди було весело. І ось у цього маленького філіппінського хлопчика в руках був човен, і я сказав, «Дозволь мені сфотографувати тебе, а я розповім цю історію». Отже, маленький хлопчик грав зі своїм маленьким човном. І одного разу вітер підхопив його і поніс на другий бік через усе озеро. Хлопчик побіг до протилежного берега, шукаючи свого човна, але його не було. На другий день він був у місті, і проходячи повз магазин, він побачив свій човен у вітрині. Увійшовши всередину, він сказав власнику магазину, «Пробачте, але це мій човен», а власник магазину відповів, «Про що ти говориш? Це мій човен, я вчора купив його у маленького хлопчика, такого як ти, приблизно твого зросту. Якщо ти хочеш купити його, він коштує $5». «О, ні, ви не розумієте, це мій човен». Але власник магазину сказав, «Це ти не розумієш, я купив його. Тепер це мій човен, і ти мусиш мені за нього заплатити». Хлопчик був дуже засмучений. Він пішов додому, відкрив свою маленьку скарбничку з невеликими заощадженнями, знайшов $5, повернувся і поклав $5 на стіл. Він сказав власнику магазину, «Пане, я хочу купити свій човен». І ось по дорозі додому він подивився на човен і сказав, «Ти двічі мій. Я сам зробив тебе, а потім купив тебе. Ти двічі мій». Моя дружина Кеті любить цю невелику пісеньку. Вона так і називається «Ти двічі мій». Я зараз попрошу її заспівати. Послухайте. Little boy built a boat, built it out of love, put it in the river, a string tied the two together, but the current broke that string, and the boat drifted away. The little boy made a promise, a teardrop in his eye. One day he'd reclaim the boat and bring the two back together. Well, it didn't take too long when he saw the boat in the window of a store. Well, he saved all his money and he bought the boat. As he walked away, you could hear him say, "Now you're mine, mine, two times mine. Once because I made you, once because I bought you. Now you're mine, mine, two times mine. Both times 'cause I love you so." God made a man, made him with his love, put him in the world, love tied the two together, but it didn't take too long, and the man drifted away. God made a promise from his throne on high, one day he'd reclaim the man and bring the two back together. It didn't take too long when he sent down Jesus, his only son. Well, he sacrificed his son that day. If you listen close, you can hear him say, "Now you're mine, mine, two times mine. Once because I made you, once because I bought you. Now you're mine, mine, two times mine.
both times, 'cause I love you so. Now you're mine, mine, two times mine. Once because I made you, once because I bought you. Now you're mine, mine, two times mine. Both times 'cause I love you so. Both times 'cause I love you so. Don't you know God loves you so? Чудово, Кеті. Дякую, Люба. Все прекрасно. Бог каже кожному: ти двічі мій. Спочатку тому, що я створив тебе, а потім я викупив тебе своєю кров'ю. Коли ми з'єднуємося з Ісусом подібністю до смерті, поховання і воскресіння, ми говоримо: так, Боже, дякую тобі за дар спасіння. Дякую, що ти купив нас ціною крові Ісуса. Отже, які види хрещення згадуються у Біблії? Ми вже сказали, що є тільки один – це хрещення Ісуса. Отже, що ж говорить Біблія? Одне тіло. Це 4 та 5 тексти із 4 розділу послання до Ефесян. Одне тіло, один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Не 10, 12 або 20. Пам'ятаєте принцип? Якщо про це говорить Біблія, то я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене. Одне хрещення. Лише один спосіб хрещення. Це приклад Ісуса, який Він нам залишив, і ми бажаємо Йому слідувати. Історія Пилипа мені дуже подобається. Господь говорив з ним. Ще був чоловік з Ефіопії. Він був хранителем скарбів цариці Ефіопії. І ось він їхав у колісниці з Єрусалиму назад до Ефіопії вздовж узбережжя Середземного моря. Отже, говориться, що Дух скерував його, Бог сказав йому йти, і він пішов, і він біг. Мабуть, він був хорошим спортсменом. Мабуть, він був у гарній формі. Точно в кращій за мою. Він йшов поруч із колісницею так, що міг чути, як ефіопський євнух читав уривок із 53-го розділу Ісаї про Ісуса, який має померти за наші гріхи. І він сказав: «Гей, ти розумієш, що читаєш?» І ефіоплянин відповів: «Ні, але я хотів би, щоб хтось пояснив мені». Тому він зупинив колісницю, Пилип сів поруч і розповів йому про Ісуса. Неймовірно захоплююча історія. І ось через деякий час вони підійшли до води до річки, і євнух сказав: «Пилип, тут є вода. Хіба я не можу хреститися?» Біблія говорить, що колісниця зупинилася, і вони обоє увійшли у воду, де Пилип хрестив євнуха. Ось цей уривок. Дії 8:35. А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: «Ось вода, що мені заважає хреститись?» А Пилип відказав: «Якщо віруєш із повного серця свого, то можна». А той відповів і сказав: «Я вірую, що Ісус Христос – то Син Божий». І звелів, щоб повіз спинився. Це дії 8:38. І обидва, Пилип та скопець, увійшли до води, і охрестив він його. У Новому Завіті дуже зрозуміло написано, що Ісус був хрещений у річці Йордан, у воді. Він був опущений під воду і вийшов з води. Чітко та ясно. Також і в історії з Пилипом ми бачимо одну і ту ж дію знову і знову, розуміючи, яким має бути хрещення. Багато років тому один індіанець з Північної Америки познайомився з християнством завдяки одному місіонеру, який дав йому Біблію, і індіанець читав Біблію. Потім через роки інший місіонер прийшов і розповів йому про Ісуса, а індіанець сказав: «Я все це знаю». «Ну, можливо, тоді тобі варто хреститися?» – спитав місіонер. «Добре», – сказав індіанець. Місіонер дістав чашу з водою, а індіанець подивився на неї і сказав: «Здається, я читав не ту книжку, тому що в Новому Завіті дуже зрозуміло сказано, як хрестився Ісус і як хрестив Пилип». Історія говорить нам, що лише на соборі в Равенні в 1311 році нашої ери обряд хрещення шляхом кроплення та поливання водою був офіційно визнаний на рівні з зануренням.
Це вигадала людина. Цього немає у Біблії. Якщо про це написано в Біблії, я вірю в це. Якщо цього немає в Біблії, то це не для мене. Петро на день П'ятидесятниці. Дії 2:37. Як почули ж оце, вони серцем розжалобились та сказали Петрові та іншим апостолам. «Що ж, ми маємо робити, мужі, браття?» А Петро до них каже, «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів». То що ж відбувається, коли ми хрестимося? Дії 2:38. Прощається всякий гріх. Крім того, ми отримуємо дар Духа. Марка 1:10. Бог усиновлює нас. Івана 1:12. Мені це дуже подобається. А вам? Ми прийняті в сім'ю, щоб бути синами та дочками Бога. Єфесянам 3:20. Один із моїх улюблених текстів. Подумайте про написане. Подивіться на екран і подумайте про ці слова. Сказано, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, послухайте, він може зробити те, про що ми просимо, або навіть про що думаємо, своєю діючою силою. Але ще є слово «усе», про що ми просимо чи думаємо. Крім того, він може зробити більш над усе. І навіть це не кінець, написано значно більше. Ви можете думати, я не можу хреститися, я недостатньо хороший, я зробив надто багато поганого у житті. Я не можу хреститись, я просто не можу цього зробити. Немає значення, що ви робили. Знаєте що, мої друзі? Завдяки роботі Всесвітнього адвентистського радіо, ми є свідками того, як у всьому світі різні люди віддають свої серця Ісусу. Я буквально вчора почув історію. В одній невідомій країні, точніше, добре відомій мені, але називати я її не буду, жив один чоловік – мафіозі. На нього працювало багато найманих убивць. Він залякував людей, був жахливою людиною. У тій країні, де він жив, він займався здирством і використовував для цього інших людей. Він говорив, «Ви маєте купити у мене страховку. Якщо ви не зробите цього і не платитимете мені таку суму щомісяця, вам кінець». Далі приходили його кілери. Люди знали про це, тож боялися його. Щомісяця вони отримували від нього повідомлення. Настав час внести свій платіж. Інакше тобі відомо, що буде. І люди надсилали гроші. Це був страшний час. Але одного разу хтось почав відправляти йому на мобільний телефон повідомлення на біблійну тематику. У програмі «Кемі. Розкриття біблійних пророцтв» ви вже чули про таке. І він почав слухати. Слухати і слухати. І у результаті вони змінили його серце. А потім він зібрав своїх кілерів і переслав їм повідомлення. Він сказав, «Ви повинні послухати це», і багато хто слухав, і нещодавно багато хто з них охрестився. Оце так. Багато хто з них охрестився так само, як Ісус. Ви можете собі це уявити. А потім він сказав одному з наших спільних знайомих, «Знаєш, мені потрібно поділитися цими повідомленнями з тими людьми, у яких я вимагав гроші». Уявляєте, люди його боялися, але він вирішив зробити задумане. Отже, він почав відправляти повідомлення, і коли люди отримували їх від уже колишнього мафіозі, який тепер став християнином, хрестився як Ісус, коли вони отримували повідомлення, вони обов'язково слухали, тому що були в страху. І таким чином багато з них дізналися про Ісуса, про благодать Ісуса. Тепер вони теж можуть пізнати цю істину про те, що Бог може зробити незрівнянно більше того, про що ми просимо або про що думаємо, незалежно від того, хороші ми чи погані. Пам'ятаєте про повний розворот? В Біблії є історія про жінку, викриту в перелюбі. Її привели, кинули до ніг Ісуса. Я не можу зрозуміти одного. Можливо, хтось із вас може написати мені і пояснити, як так вийшло. Але цю жінку впіймали на перелюбі. А чоловіка – ні. Як це працює? Так чи інакше, її зловили на перелюбі, кинули її до ніг Ісуса. Ісус схилився і почав писати. Він вказував на гріхи тих, хто впіймав її. І раптом усі вони пішли. Тоді Ісус сказав, «Жінко, де твої обвинувачі?» Вона озирнулася і сказала, «Їх нема, Господи, всі пішли». Ісус сказав їй, «І я не засуджую тебе, іди і більше не гріши». Ось, що говорить Ісус. Коли ми хрестимося, відбувається повна зміна курсу, розворот. «Іди і більше не гріши». Хтось запитав мене, чи варто людині хреститися повторно? Що ж, Павло був у Ефесі, Дії 19:2. Та й
спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували. А вони відказали йому: «Та ми навіть не чули, чи є Дух Святий». І він запитав: «Тож, у що ви хрестились?» Вони ж відказали: «В Іванове хрещення». І промовив Павло: «Та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, що вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса». Бачите, вони глибше пізнали істину. Отже, якщо ви дізнаєтеся більше, ви можете хреститись повторно. Зверніть увагу, коли можна хреститись повторно. Якщо ви колись були хрещені, але відійшли від Христа, але тепер хочете повернутись до Нього, коли Бог приводить вас до нової істини, тоді можна хреститись повторно. Хрещення не говорить про те, що ви досконалі. Воно говорить про те, що ви присвячуєте себе Ісусу. Послання до Римлян 6, пам'ятаєте, пам'ятник смерті, поховання та воскресіння Ісуса – це хрещення. Хіба це не чудово? Так, ми двічі Його. Він двічі придбав нас. Він створив нас і викупив нас своєю кров'ю. Це дар спасіння. Це особливий дар. Ось моя фотографія. Тоді я був біля водоспаду Вікторія, Зімбабве. Відразу за річкою знаходиться Лівінгстон, Замбія. У нас там проходили великі збори. Приходило багато людей. Такі масштабні зустрічі Всесвітнє адвентистське радіо проводить у всьому світі. Все було чудово, але ми, мій друг доктор Боб Пех і я, пішли подивитися на басейн, в якому збиралися провести хрещення. Коли ми побачили місце, я сказав: «Ви тільки подивіться на цю воду, вона виглядає зовсім недобре». Я пішов, купив відбілювач і вилив приблизно 10 літрів відбілювача у басейн. І ми провели там чудове хрещення. Хрестилося понад 1000 людей. Після цього, наступного дня, я подивився на свій одяг. Знаєте, я просто залишив той одяг у Лівінгстоні, в Замбії, тому що він увесь був знебарвлений. Ісус очищує, відбілює наше життя від гріха, коли ми приходимо до Нього. Який це чудовий момент, коли ми віддаємо своє серце Ісусу. Отже, хрещення – це символ відданості, вірності, посвячення Ісусові. Мої друзі в Танзанії тепер теж чекають на пришестя Христа. Ісус скоро прийде. Хіба ми не чекаємо на Нього? Хіба ви не бажаєте бути готовими до зустрічі з Ним? Зробіть крок уперед і ухваліть рішення слідувати за Ним. Якщо Ісус вирішив прийняти хрещення, я теж можу це зробити. У книзі Дії 22:16 є заклик: «А тепер чого гаєшся? Уставай і охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши ймення Його». Господь Ісус каже нам: «Устань і хрестись». Ви бачите цікаву фотографію мосту у Дікесі. Дікесі знаходиться далеко від нашої місії в центрі Конго, де ми служили місіонерами, а тепер, завдяки Всесвітньому адвентистському радіо, ми передаємо сигнал у цей регіон. Я відправився в Кока-Лока, а потім сказав місцевим: «Я повернувся через 2 дні, щоб провести хрещення». Але мене неправильно зрозуміли та подумали, що за 3 дні. І ось я повернувся, і мені довелося перейти цим мостом. Там було 2 мости. Дошки доводилося тягнути близько 1.5 кілометра. Потрібно було брати дошки, нести їх до одного місця, переходити, знову нести близько 1.5 кілометра, а потім знову класти і переходити через інший міст. Я провалився, включив режим позашляховика і продовжив свій шлях. Ми приїхали до села і сказали людям, що будемо проводити хрещення, але деякі з них неправильно зрозуміли та подумали, що це буде наступного дня. До мене підійшла Берта з друзями, і вони сказали: «О, ні-ні, хрестіть нас теж». Але було вже майже темно. Крім того, я повинен був дотримуватися графіка, і у мене був літак, тому я сказав: «Вибачте, але я не можу». «Але ми чекали на вас. Мені дуже шкода, але ми обов'язково повернемося». Берта та її друзі вирушили в дорогу. Ми їхали машиною зі швидкістю приблизно 30 кілометрів, а Берта та її друзі йшли пішки. Вони думали, що на тій частині дороги, де впало дерево, нам доведеться зупинитися, розвернутися і поїхати у зворотній бік. Тоді ми могли б хрестити їх. Але коли ми дісталися місця, де впало дерево, один місцевий хлопець допоміг розпиляти його на шматки і відштовхнути у бік. Тому ми поїхали далі. Також Берта з друзями, коли опинилася там, продовжили свій шлях. Всю ніч вони йшли. Наступного ранку я прокинувся. Я ніколи цього не забуду. У хатині, де я спав, Берта запитала мене: «Пасторе, після того, як я всю ніч йшла пішки, тепер ви мене хрестите?» Я сказав: «Звичайно, але скажи мені, навіщо ви йшли всю ніч, щоб хреститися?» Вона відповіла: «Я ніколи цього не забуду». Вона сказала: «Пасторе, мені так набрид цей світ. Я хочу додому, щоб побачити Ісуса». Я був глибоко зворушений. Я хрестив Берту там, у Дікасі.
З нетерпінням чекаю зустрічі з нею після Воскресіння. Наскільки це дивовижно, якщо замислитись. Я ніколи раніше не бачив такого прагнення, радісного очікування такого прагнення. Декілька років тому ми були на острові Міндоро на Філіппінах. Там проходила масштабна зустріч. Ми проводили трансляцію, радіотрансляцію гірській місцевості. Це було неймовірно, і багато людей хотіли хреститися, 20 із них теж йшли пішки. 20 людей пройшли не 30 кілометрів, а майже 80. Ви можете собі це уявити. Я ніколи не бачив нічого подібного. Вони йшли, щоб охреститися. Було неймовірно спостерігати за їх хрещенням. 80 кілометрів. Неймовірно. То хто ж може охреститися? Ви можете це зробити, якщо ніколи не хрестилися, як Ісус, тоді вам потрібно зробити це. Якщо ви хрестилися, а потім віддалилися від Бога, вам потрібно охреститися знову. І якщо ви дізналися про нову істину, тоді вам потрібно хреститися або повторно хреститися. А ви любите Ісуса? Хіба ви не любите Його? Не кажіть Йому ні. Чого чекати? Павло каже, устань і хрестись. Тому зателефонуйте нам або напишіть повідомлення у Viber. +3 8050 305 3058. Або дзвоніть на номер гарячої лінії 0800 30 20 20. Друзі мої, не кажіть Ісусові ні. Ви замислювалися про хрещення? Дайте собі відповідь. Потім візьміть свій мобільний телефон і напишіть нам. Моліться за мене. Я хочу більше дізнатися про хрещення. Моліться за мене. Я хочу готуватися до хрещення. Моліться за мене, щоб я міг незабаром охреститися. Скажіть нам, помоліться за мене. 0800 30 20 20. Дістаньте мобільний телефон та сфотографуйте номер на екрані або просто призупиніть перегляд на YouTube. Збережіть номер і напишіть нам зараз. Ми з нетерпінням чекаємо. Наступний випуск називається «Виявлена реліквія» за книгою «Об'явлення». Не пропустіть його, тому що ми дізнаємося більше нового. Тому не забудьте приєднатися до перегляду наступного разу. Запрошую вас до молитви. Дорогий Господи, дякую за Твою любов. Спасибі за Ісуса, який помер за мене, який помер за нас. Господь, я усвідомлюю важливість участі у смерті, похованні та воскресінні Ісуса та важливість хрещення. Тому що Ісус залишив нам приклад, і я хочу слідувати Йому. Господи, я молюся, щоб Ти дав мені сміливість рухатися вперед і хреститись, як це зробив Ісус. Я дякую за все в ім'я Ісуса. Амінь. Побачимося в наступному випуску. Благословень вам. Пам'ятайте, що Ісус вас любить.